Хоча за професією героїня нашого наступного сюжету перукар, втім, малює не гірше за професійних художників. Натюрморти та пейзажі аматорки Валентини Баранюк одного разу вже оцінювали хмельничани. Минуло 2 роки жінка на розсуд містян вирішила представити чергову експозицію. Розгорнули виставку музеї історії міста. Враження Тетяни Самсонюк. Вдень до рук вона бере ножиці та гребінець, а ввечері перукарські атрибути змінює на мистецькі. Малюванням Валентина Баранюк захопилась ще в дитинстві. Ази професійного живопису здобула у художній школі. Там і відбулися перші в її житті конкурси та перемоги. Олійними фарбами Валентина малює вже 6 років. За цей час створила 200 робіт. Це пейзажі та натюрморти. Віднедавна захопилась і портретами. Першою на полотні зобразила свою онуку. Серед моделей і колега Валентини. Дуже мені подобається. Тобто я дуже задоволена результатами. От ви казали, що вам найбільше, що кажете, що очі ваші? Очі, взгляд, от все моє, те, що на портреті нарисовано, тобто точку в точку. Чимало картин Валентини Баранюк віднайшли домівки не лише в Україні, але й за кордоном. Зокрема, в Сполучених Штатах Америки. А от на широкий загал свої живописні доробки художниця виставляє лишень вдруге. Ні, мені надихає все, тому що, видите, Бог так все створив красивим, все прекрасним, все надихає. Натюрморти, цвіти, портрети, пейзажі. Дуже хочу сюжетні такі картини теж, ну, то ще в процесі буде. А ще буде власна майстерня, про неї також мріє художниця. Поки ж мистецький куточок облаштувала у квартирі. Де у жінки найголовніше місце? Кухня, ну, в столовій рядышком. Там багато міста, ну, много не треба, я пишу, не вистачає. На виставку завітали друзі, колеги та однодумці. Серед запрошених ми помітили олімпійську надію Хмельницького легкоатлета Дмитра Островського. Втім, дивував Дмитро не спортивними досягненнями, а музичним талантом.